А ми в студії вже зустрічаємо гостей, і тема нашої розмови – розвиток робототехніки та мехатроніки в Житомирському регіоні. Про це нам сьогодні розкажуть викладачі кафедри автоматизації та комп'ютерно-інтегрованих технологій Житомирського державного технологічного університету Мартін Богдановський та Антон Кравчук. Доброго ранку, зрештою, вам. І відразу розпочну з самого початку – від понять, що таке мехатроніка і що таке робототехніка. Якщо дозволити, я розпочну. Почну з більш такого історичного поняття, як робототехніка. Насправді цей термін був введений відомим фантастом чеським письменником Карелом Чапиком. І він ввів той термін у 1920 році і назвав свій витвір РУР тоді. Це розумні універсальні роботи. Він не знав, як назвати ці машини, які він вигадав, які будуть допомагати людині. Тому що думка людини позбавитись від важкої рутинної праці виникла дуже давно. І машини, такі як роботи, мають дозволити таку можливість реалізувати. На сьогоднішній день, звісно, роботи вже шагнули далеко вперед, вони стали розумнішими, але питання це людське, філософське, риторичне залишилося. От. А по мехатроніці додати хочу, що це на напрямок у науці і техніці пов'язаний з розробкою таких розумних машин, які, в принципі, включають цей термін дві частини. Це механіка, відповідно, і електроніка. Об'єдналися дві поняття і назвалися це мехатронікою. На вашу думку, от наскільки все ж таки ця галузь, вона важлива в сучасному світі? Вона важлива, надважливіша галузь, тому що питання автоматизації і залученням комп'ютер-інтегрованих технологій через такі системи дозволяє прискорити індустрію у своєму розвитку, дозволяє спростити життя людям. Робототехніка, в принципі, може бути поділена сьогодні на два великих напрямки. Це промислова, прагматична робототехніка і сервісна робототехніка, яка має прагматичний і, можна сказати, романтичний аспект. Допомагає людям у побутових, наприклад, задачах. І, власне, все ж таки, які перспективи розвитку цієї галузі у нашому регіоні? Тому що, наскільки мені відомо, я готувалась до ефіру, трішки подивилась в різних інтернет-виданнях, тому Україна навіть у світі не перше місце займає. От, власне, наскільки є розвиток у нашому місті? У нашому регіоні. По-перше, хочу сказати, що робототехніка – дуже дорога галузь. Сама по собі дорогі методи реалізації цих технологій у світі. І навіть розвинені країни дозволяють собі застосування цих технік дуже в окремих таких обмежених галузях. А в Україні є, наприклад, представники, ми особисто маємо можливість співпрацювати, наприклад, компанія PackTrade в Житомирі знаходиться, є дистриб'ютором промислових роботів Кука, світового бренду промислової робототехніки. І з огляду на зворотній зв'язок від постачальників і, відповідно, від компаній, які залучають робототехніку на ринку України, є динаміку розвитку застосування такої техніки. Да, вона дорога, але розумні інвестори і розумні підприємці розуміють, що застосовуючи таку техніку, вони можуть зробити більш якісний продукт. Наприклад, операції зварювання високоякісні без робототехніки не обходяться. Власне, от як ви залучаєте молодь все ж таки до такої цікавої галузі, як мехатроніка, робототехніка, щоб, власне, хотіли займатися цим і вивчати цю галузь? Ну, по-перше, у навчальному процесі треба застосовувати різноманітні методи навчання. На сьогоднішній день вони називаються STEM-методи навчання, тобто залучення математики, інженірингу, для того, щоб зацікавити студентів, ще починаючи через, до речі, систему довузівської підготовки, співпраці, наприклад, з деякими школами, які впроваджують робототехніку себе в навчальний процес. Вже для того, що... в школах? Звичайно. Є комерційні структури, є державні структури, тобто де вже вчителі, наприклад, інформатики викладають такі предмети, як робототехніка або наближена до нього. Але ж питання в тому, щоб ці навички з'явилися у молоді, потрібно працювати цілеспрямовано для того, щоб цю технологію люди могли сприймати. В даному випадку, чим раніше, як в балет приходять 6 або раніше років, точно так же із робототехніки, з таких високих IT-питань, технічних питань, варто вже починати з дітей, з самих-самих молодих представників нашої нації. А стосовно вузів, це, відповідно, спеціалізовані напрямки підготовки, і фахівці, які мають планувати і будувати майбутнє, мають розуміти такі питання, як робототехніка і мехатроніка, відповідно, в них більше навичок буде для того, щоб це робити правильно і ефективно. Я хотів би надати слово якраз мого молодому колезі в цьому питанні, тому що він вчора ще був студентом, але дуже успішно себе реалізовує в цьому напрямку. Я думаю, що ми обов'язково ще з вами поспілкуємося після нашого
нашого невеличкого випуску новин. І я б хотіла зараз ще вас запитати, власне, пане Мартіне, продовжити цю тему, ви щойно говорили, тому що от ви говорили, що чим раніше варто розпочинати. Так. І от в школах, наприклад, з якого класу вже розпочинають? В школах розпочинають, коли водиться, наскільки мені відомо, курси інформатика, такі як відомі, тому що раніше при курсах інформатики вивчали, скажімо, більш основу комп'ютерну техніку, а наразі вже є зворотній зв'язок від вчителів шкіл, тому що вони починають вивчати мікропроцесорні системи, спрощення, які дозволяють без дуже складних маніпуляцій, щоб створити систему, робити прості речі, наприклад, зробити розумний будинок, підключити якийсь датчик температури, щоб дитина могла навчитися просто його вимірювати, оцінювати, використовуючи засоби комп'ютерного управління і про аспектів трошки програмування. Тобто це може робити навіть дитина 6 років, насправді. І, власне, все ж таки, ви сьогодні до нашої студії принесли такі цікаві, от, я не знаю навіть, як назвати. От, макет, до речі, розповідайте нам, що це? Дякую за слово. Перш за все, хочу сказати, що ці розробки виконали повністю студенти. Вони мають доступ до 3D-принтеру на кафедрі, зробили моделі. І, в першу чергу, це мехатронна установка на колісній основі і зменшена модель промислового робота, який використовується на таких провідних заводах, як BMW, там, наприклад, і так далі. Ця машинка, мехатронна установка на колісній основі, може автономно оминати перешкоди і переміщатись з точки А в точку Б, виконуючи при цьому деякі завдання збору інформації, перевезення об'єктів і так далі. Промисловий робот, він виконує операції, які запрограмуються за допомогою комп'ютера. Тобто переміщення об'єктів, сканування і так далі. Тобто тут ці такі установки, вони використовуються в навчальному процесі, коли треба показати студентам, як це інтегрується в виробництво. Тобто так коротко дуже. Так. Наскільки от, власне, сьогодні прибуткова ця галузь? Чи є вона взагалі прибутковою? Чи вона все ж таки більше у стані якогось розвитку? Ця галузь, на мою думку, є на сьогоднішній день більш інноваційною, тому що, опять же, ці технології дуже дорогі, а для того, щоб вони відбувалися, процедура здешевлення, їх взагалі напрямлюється на здешевлення, це здешевлення не тільки самої апаратної частини, це і здешевлення самої розробки, і здешевлення експлуатації. Ці дві складові, другі, вони більш, скажімо, дорогі відносно першої на сьогоднішній день вже, і таким чином впровадження таких рішень є на сьогоднішній день ще достатньо складним. Але якщо, наприклад, розглянути сервісну робототехніку, коли ми можемо взяти пилосмок, який катається сам по кавраліну, по полу і прибирає пил, це теж робот. Це насправді мехатронна система. Наскільки він є дорогий на сьогодні? Можна подивитись в магазинах, скільки така система коштувала, наприклад, років 5-6 тому назад, і скільки вона вартує сьогодні. Ціни вже майже парітетні з звичайними системами. Тобто сьогодні це набагато доступніше? Звісно. Просто питання промислово робототехніки буде ще, на мою точку зору, достатньо довго дорогим питанням, дорогою технологією. А питання впровадження роботизованих систем і комплексів в наш побут – це питання лише часу, причому цей час весь час скорочується, геометричні прогресії. І, власне, наскільки легко сьогодні влаштуватися от за цим фахом на роботу? Є така тенденція і в світі, маю на увазі тенденцію, що кількість фахівців з робототехніки зростає, але зростає повільно. У нас ще в Україні ринок, скажімо, пов'язаний з навчанням, достатньо динамічно розвивається. Я просто маю достатньо великий досвід міжнародних співпраць і був свідком того, що кількість фахівців з робототехніки, мехатроніки, це може бути випуск буквально там в межах 10 людей на рік. Тому що фахівець, який чудово розуміється в цій предметній галузі, його буде в невеликій кількості цих таких фахівців достатньо для підприємства. Велика кількість рутинної роботи залишається навіть у провідних країнах, а кількість людей, які глибоко розуміють предметну область, не така вже велика. І на сьогоднішній день є тенденція до того, щоб зробити одного
хорошого, якісного фахівця, який розуміє всю предметну галузь в рамках своєї роботи, ніж, скажімо, можна так сказати, розпилятися на велику групу, які не досягають високого результату. Чому? Тому що робототехніка займає пік у розвитку технологій на сьогоднішній день. А щоб створити цей пік, зібратися на цю вершину, потрібні добрі навички у людей, які будуть протягом великого часу навчатися по різних техніках, методиках, в різних школах і, відповідно, мати відповідну профілізацію високу. Але тенденція, динаміка набирає обертів. Наприклад, хочу трошки сказати і про такі напрями, як STEM-освіта у вищій школі, тому що цей напрямок якраз спонукає розвиток навчальних технологій до того, щоб от всю цю складну техніку представити якомога простіше для користувача цієї інформації, тобто в нашому випадку для студента, щоб студент швидше мог бути залучений для створення таких от такого роду проєктів, розумів предметну область і будував щеблі вище до цієї піку, який весь час зростає за технологіями. Ну що, ми дякуємо вам, що ви завітали до нашої студії. Власне, поділились такою цікавою інформацією і досить таки новою, я можу сказати, галузю. Хоча люди вже давно цим цікавилися, але активно вона розвивається саме в сучасному світі. Ми дякуємо вам. Нагадую, що в нашій студії були викладачі кафедри автоматизації та комп'ютерної інтегрованих технологій Житомирського державного технологічного університету Мартін Богдановський та Антон Кравчук.